Будинок ветеранів сцени, який місяць тому заборги вже відключали від теплої водопостачання, може знову опинитися в комунальному пеклі. У жовтні заборгованість погасили завдяки благодійникам, але з нового року мізерне державне фінансування може спричинити чергове відключення. На звернення дирекції будинку для літніх людей і спілки театральних діячів Міністерство культури не реагує. Ситуація розбиралася Ольга Клюєва. І Жизель танцювала, і Пахіто танцювала. Вона танцювала зіркові балетні партії. Її аплодували тисячі захоплених глядачів. Утім, самотня старість змусила балерину переселитися з власної квартири до державної установи. У мене нікого на цій землі не залишилось. І я сама собі вибрала от цей дім. Цього року з настанням холодів у будинку ветеранів сцени, де живуть кілька десятків колишніх театральних діячів, почався справжній екстрім. Спершу ветеранам за борги відключили воду, потім не увімкнули тепло. Люди хворіли. Та багато людей хворіло, не вставали з ліжок, лежали, тому що холодно. А коли пенсіонерів від холоду намагались рятувати нагрівачами, старі електромережі не витримали навантаження. Дивом вдалося уникнути пожежі. Слава Богу, що дом не загорівся, от, і вовремя успіли, да, це все предотвратити. На погашення поточних комунальних боргів останнього притулку старих акторів волонтери зібрали понад 100 тисяч гривень. Утім, як розрахуватись за комуналку наступного року – невідомо. У владних кабінетах на проблеми старих митців закривають очі. Про цю проблему знає міністр культури, я йому неодноразово про це казав, і на нього є написані листи. Друге питання, що Міністерство культури веде таку політику, що всі листи, на які ми пишемо, на жодного немає відповіді. Так, на жодного. Директор будинку каже, що його підопічні, хоча й колишні зірки сцени, народні артисти і відомі митці, люди напрочуд невибагливі. На комунальні незручності ніхто з мешканців будинку не скаржиться. Тут живуть минулим і нарікають хіба що на старість. Ні на що не жалуєтесь ви нічого? Ні. Ну, на старість. На те, що вже возраст. Похолодало різко, да? Я навіть трішки сама простудилася, ну нічого, все зникло. Надіятися на волонтерів, це, звісно ж, не всегда волонтер найдется. Сегодня они есть, завтра их нет. Понимаете, в чем проблема? И я считаю, что государство все-таки должно опекаться старичками нашими любимыми, потому что они все проработали в государственных установах всю свою жизнь. Директор впевнений, если наступного року держава не збільшить фінансування, дім ветеранів сцени просто перестане існувати. А ще мешканці розповіли нашій знімальній групі, що останнім часом невідомі люди з землевимірювальними приладами приїздять до будинку, який розташований у мальовничому куточку під Києвом, і роблять заміри землі. Без жодних пояснень. Ольга Клюєва, Володимир Самченко, новини, телеканал «Інтер».